Перший об'єкт, який побачили медики зі всієї України на Тернопільщині – обласна психоневрологічна лікарня. Тут функціонує близько 1000 ліжок. Саме в Тернопільській психоневрологічній лікарні відкрили перше в Україні інсультне відділення, одне з перших судинних відділень, а також реабілітаційне відділення та фізіотерапевтичний комплекс. Свої корективи у роботу лікарів вносить також інформаційно-технічний розвиток. Зараз медики можуть проконсультуватися з колегами за допомогою веб-камери, мікрофону та інтернету, не залишаючи палати хворого. У нас є достатньо комп'ютерів, і на будь-якому робочому місці можна здійснити ці консультації. Але оскільки є такий орган, як конференції, то саме тут, коли перебуває наша еліта, професора, доценти, можна зв'язатися. Який у нас район зв'язку? Кременець. Кременець. З Кременецьким районом і в режимі онлайн провести консультації. Колеги, ви нас чуєте? Чуємо. Добре, дякую. Розширені виїзні колегії Міністерства охорони здоров'я організовують вже не вперше. Щоразу лікарі з усієї України відвідують іншу область. Цього року колегія у Тернопільській області. Це практика останніх років, щоб колегія відбувалася на місцях, тому що медична допомога надається на місцях. Не в кабінетах чиновників в Києві, не в кабінетах чиновників в Тернополі, а надається на полі, при зустрічі безпосередньому контакті лікаря з пацієнтом. Медицина на Тернопільщині має ряд проблем, розповідає начальник головного управління охорони здоров'я. Потрібно зміцнювати базу лікувальних закладів, виділяти більше грошей на ліки. Та попри труднощі, галузь розвивається, тож у тернопільських медичних закладах є що показати колегам-лікарям з інших областей. Започатковано цілий ряд проєктів вагомих для нашої області. Ми розпочали будівництво солідного лабораторного корпусу на базі університетської лікарні. Ми у вересні місяці завершуємо і будемо здавати експлуатацію добудовану і реконструйовану поліклініку онкодиспансеру. Ми плануємо до кінця року відкрити ще одне сателітне відділення, значить, по гемодіалізу на базі Кременецької ЦРЛ. І це тільки перші кроки. Завтра, 17 липня, на Тернопільщині відбудеться засідання колегії, на яке приїде віце-прем'єр-міністр України, міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Одне із головних питань, яке розглядатимуть – загальнодержавна програма «Здоров'я-2020».